Авторка патріотичного розпису «Запорожця» хмельничанка Ірина Стецюк, для якої малювання – не основна професія, взялася відтворювати народні мотиви на всьому, що можна оздобити. Ослоні на власному подвір'ї, сестрині джинсові курці чи на власній сорочці. Каже, писати українські народні сюжети для неї – задоволення, бо їй зараз хочеться українського. Хочеться більше українського, хочеться більше народного, своєї історії, хочеться носити біля себе. На черговій сорочці Ірина створює репліку картини художника Пимоненка «Не жартуй». Я отримую дуже велике задоволення від того, що я давно хотіла щось українське з нашою історією. Плюс це ще й моя власна історія, тому що така сама картина висіла в хаті моєї прабабусі, і це моє дитинство. За її словами, в селі Куменів біля Сатинова, де мешкають її бабуся з дідусем, вона розписує дві їхні хати. І ця робота, каже, не закінчується, бо нерозмальованих місць на стінах є ще багато. Дідусь і бабуся все питають, а коли наступно, коли ти приїдеш? Там треба ще з цієї сторони, щоб одні сусіди бачили, а ще треба з цієї сторони. І взагалі має бути, не має залишитися вільної стіни. Ось така ціль. Та згадує, як і кому спала на думку така ідея. Ідею подала моя бабуся. Сказала, що ти можеш творити на хаті все, що захочеш. Я така, хату? А вона каже, ну, чого ні? Якщо не вийде, ми замалюємо. І ми вирішили писати козаків, українських козаків з столами, які гнуться від їжі, з борщами, з варениками. Я намалювала козака, жінку і свиню, така велика, рожева. І бабуля казала, що всі, хто приходить там за молоком, хтось йде, то всі кажуть, боже, як гарно. Хата стоїть при дорозі, тому всі дивляться, всі знають, що це розписана хата, проїжджають автобуси, фотографують. Я сама була в шоці від того, як у мене вийшло. Я не очікувала, що це дійсно вийде. А цей ослін на подвір'ї біля свого будинку Ірина, каже, розмальовувала з сусідами, які самі захотіли допомагати оздоблювати лавку. Художниця показує інші свої роботи з оздоблення одягу. На них і прості малюнки, і складні картини. Мені подобається, коли я в перший раз бачу картинку, яку мені потрібно написати, чи ідею, думати, а як я це зроблю, і робити виклик самій собі. Сорочку з відтворенням картини Пимоненка Ірина планує носити на роботу. Та, каже, український тренд може бути різним. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.